Отож, вітаємо вас, Віталію Дмитрійовичу. Знаємо, що в Миколаєві зараз дуже складна ситуація. Обстрілюють Миколаїв щодня і вночі, вже й день. Страждають університети, лікарні, житлові будинки. Я не можу не спитати, як справи зараз у миколаївців, як у миколаївців, як вони живуть, бо ми розуміємо, що це і безсонні ночі, і безсонні дні. Як справи і яка ситуація? Насправді, мабуть, все залежить від того місця, яке ти займаєш в громаді, і так і сприймаєш навколишній світ. Я думаю, що це було б справедливо так сказати, тому що якщо військовим, то вони все-таки в Миколаїв інколи приїжджають для того, щоб відпочити. Тому що те, що відбувається на передовій, ніяк не входить в порівняння з тим, що відбувається в місті. Якщо це стосується людей активного віку, працездатного віку, то вони, більшість з них, намагаються за себе, скажімо так, відволікти роботою. І ми вдячні цим людям за те, що вони залишились, і вони є в роботі. І забезпечують життя міста, забезпечують діяльність інфраструктурних об'єктів. А інфраструктурним об'єктом зараз може бути і продуктовий магазин, і громадський транспорт, і водопостачання, каналізація, і багато-багато інших, і навіть працівник банку, який обслуговує клієнтів і теж не виїхав, він є дуже важливою, скажімо так, важливим часткою ланцюжка або потужного ланцюга, яким зараз можна вважати місто Миколаїв. І є люди старшого покоління або люди, які нібито віком не в досить поважному віці, але не мають роботи з тих чи інших причин і не виїжджають з міста. От до цих людей звертається фактично щодня міський голова, вже не перший місяць. І інколи він був і критикований за такі звернення, але переконання Олександра Федоровича залишається в тому, що той, хто може, той, хто має бажання, ми забезпечимо, допоможемо виїхати з Миколаєва, оскільки Миколаїв фактично є прифронтовим містом. І останні, особливо два тижні десь, підтвердили те, що, знову ж таки, ми піддаємось не тільки ракетним обстрілам, а і обстрілам з систем залпового вогню. Тобто це такі найбільш вражаючі для людей боєприпаси, і їх не можна засікти з радіолокаційними системами нашими, системою ПВО. Так, по великому рахунку, як і сучасні ці перероблені, не сучасні, а перероблені ракети С-300 і інші ракети, які вилітають недалеко від Миколаєва, з Херсонщини. І фактично там 1-2 хвилини – це той час, який не дає змоги спрацювати нашим протиповітряним, протиповітряній обороні. Ця особливість Миколаєва, вона залишається, на жаль. І ми поки що і не бачимо часу, коли це може закінчитись. Цим ми відрізняємось навіть від Одеси, яка нібито недалеко, але там є тих 2-3 плюс хвилини. Все-таки вони дають більше шансу трошки для системи протиповітряної оборони. Ось таке життя, і воно є ще одинокі люди, є люди покинуті, на жаль. Ми їх намагаємось максимально виявляти і надавати адресну допомогу і, знову ж таки, сприяти тому, щоб вони виїжджали з міста. Місто є небезпечним для життя, на жаль. А з чим ви пов'язуєте, що ось обстріли стали частішими? Ви самі сказали, що 2 тижні вони такі інтенсивні. З нашими успіхами у ЗСУ чи зі злості окупантів, що щось не виходить, плани якісь порушили, чи, можливо, є інша причина? Я не військовий, і я думаю, що зараз мало хто вам скаже істину в цьому плані, тому що, мабуть, цього не знають і самі орки,
Їм поступає команда від психічно хворого керівництва Росії, і вони ці команди виконують. Говорити про те, що йдуть якісь зміни, особливі в фронті, ми не бачимо. Да, дійсно, Південь став активнішим з боку України. Нас дуже-дуже потроху, на жаль, додається озброєння. Це те, що ми знаємо, те, що ми бачимо, що проїжджає через наші вулиці. Але все рівно активність певна була і є, і вона є позитивною, хоча не так швидко, як нам хотілося б. І це певні, я думаю, що Росія намагається максимально зберегти цей козир свій, в тому числі в міжнародних переговорах, а саме правий берег Дніпра, і вони будуть триматися за цей козир максимально довго. А наші військові вважають цю теж пухлину на нашій території, особливо по праву сторону, як ту пухлину, яку потрібно якнайшвидше видалити, щоб хоча б до холодів відігнати їх за Дніпро. Потім вже розправлятися далі з якимись іншими вже стратегіями і тактиками, мабуть. Тобто це пов'язано, скоріше всього, з тим, що напруженість, загальна напруженість фронту перейшла з Донбасу на південь України. Ну, це ми так думаємо. Я думаю, що люди, які зараз потерпають в центрі, там, на Донбаському напрямку, вони думають, що в них нічого не послабилось, тому що там теж біда і пекло. Ну, якщо буде Херсон під нашим впливом, то ми ж розуміємо, ми всі можемо взяти циркуль чи скористатися сучасними методами навігації, подивитися, які тоді відстані стратегічні, наскільки зменшаться відстані до кримських об'єктів військових. І це дасть можливість нам вже мати певні козирі в боротьбі з окупантом. Щодо руйнації в місті, зруйнованої лікарню, і сьогодні я бачила, що прилетіло в один із університетів, постраждала будівля. Чи є зараз інформація щодо таких загальних постраждалих об'єктів інфраструктури? Наскільки багато їх? Бо я бачила відео Віталія Кіма, голови Миколаївської військової цивільної адміністрації, він сказав, що інфраструктура страждає дуже сильно. Так, знову ж таки, розумієте, Миколаїв, я вже, мабуть, говорив, що на 100 квадратних кілометрів більше, ніж Одеса, але і можна проїхати певними вулицями Миколаєва і не помітити війни зовсім, наслідки війни. А є місця такі знакові, де видно всю цю біду і ступінь руйнувань, і дійсно останні два тижні найбільше постраждали наші мистецькі освітні заклади. І це пов'язано, мабуть, з тим, що вони, по-перше, великі за розміром, і, мабуть, легше скоординувати на них їх як ціль, скажімо так. Ну і друге, те, що, це, мабуть, є певний вплив на, вірніше, намагання вплинути на наш психологічний такий, на нашу психологічну стійкість, тому що задача ворога в першу чергу зруйнувати нас як націю, як народ, а культура – це одна із складових. І це те, на що ми теж опираємось. Знову ж таки, логіки великої нібито в цьому немає. І щоб сказати, що там, навіть якщо були військові, давайте вже так відверто, не, далеко не в усіх, навіть в меншості тих об'єктів, які попадали, їх, але їх там було дуже мало в порівнянні з тим, де військові є. Не культурними, не освітніми об'єктами, де вони є насправді. І це не можна порівнювати, порівнювати з тим, що наші, наприклад, хлопці там намагаються знищити максимум військової інфраструктури ворога. Важко пояснити, я вже говорив про неадекватність, і тому неадекватність пояснити дуже складно. Нещодавно постраждала лікарня швидкої допомоги, зокрема там травмпункт новий, але деякі відділення все ж таки уціліли.
як там зараз ситуація, чи вже розбирали завали, і чи як скоро воно почне працювати, і чи зможе воно працювати і допомагати людям? Лікарня швидкої допомоги – це був головний наш лікувальний заклад. Він фактично був обласного рівня по якості надання послуг медичних і професійному рівню спеціалістів, хоча утримувався за кошти Миколаївської громади. На даний час, мінімум на два тижні, цей заклад припинив свою діяльність, оскільки ступінь руйнувань така, яка не дозволяє якісно надавати людям послуги. Тобто має бути відповідне реанімаційне відділення, операційні, там вже ж є і санітарні норми, і, ну, і так далі, і безпекові норми. Тому, на жаль, лікарня виведена з ладу, і ми ставимо поки що певний час, два тижні, але досить, я думаю, що складно буде привести її до певного робочого стану навіть за цей час. Зараз ми її втратили, цю лікарню, і знову ж таки, це не військовий об'єкт. І лікувалися там менша частина військових. Але люди там не постраждали. Геноцид. Так, да, слава Богу, ми не маємо інформації до цього часу, що є пасажири, ну, що є загиблі. Якось так минує нас ця біда по кількості прильотів. Ну, кожна смерть і кожна втрата людини – це горе, це біда, це катастрофа для сім'ї. Але могло бути найбільше, і я все-таки, ми вдячні миколаївцям, що вони більшою мірою реагують на тривоги, на попередження. Ми вже приблизно знаємо час, коли нас обстрілюють, там певний час доби, плюс-мінус. І тому люди якось намагаються. Після 17-ї години Миколаїв дуже тихий, повірте, дуже мало людей на вулицях. І в якійсь мірі це дає можливість уникнути великих жертв. Ви сказали, що є певний час, це о котрій? Четверта ранку, я знаю, що багато зранку обстрілюють. Так, десь починається десь з другої, той час такий ЧЕ, з другої і десь до восьмої години. Це такий найбільш небезпечний час. Це зараз, так. Нещодавно голова Миколаївської військової адміністрації записав відео, що він провів розмову з Олександром Кубраковим, міністром інфраструктури, щодо того, що приблизно через два тижні можуть переглянути можливість відкриття миколаївських портів. Як ви можете це прокоментувати і чи можете прокоментувати ось щодо цього? Я не хотів би коментувати такі висловлювання з двох причин. Перша причина, мабуть, їх повинен більш роз'яснювати той, хто висловив ці припущення. А друга причина, що я не вірю домовленостям Російської імперії. Добре. І ще є така ініціатива щодо боротьби з колаборантами, боротьби з коригувальниками вогню. Миколаїв закриють на певний час. Чи є вже інформація, коли це буде, чи поки ще працюють і ще нічого не відомо? Ні, немає. Ми такої інформації не маємо, тому я не можу сказати. Можливо, це й добре. Якщо це буде і про це немає інформації, це непогано. Якщо цього не буде, то через це немає інформації. Ось така історія. Декілька днів тому також Миколаїв, ну і всю область, приголомшила новина про те, що Олексій Велетурський та його дружина загинули при черговому обстрілі. Як місто відреагувало та сприйняло таку сумну звістку? Перш за все, мені особисто самому важко про це говорити, тому що мені пощастливилось особисто бути знайомим з Олексієм Панасовичем, так як і багато людей зараз гордяться
тим знайомством. Розумієте, мене тут дві речі примушують задуматись і інколи навіть робити такі висновки досить радикальні. Олексій Панасович прожив життя, і він став успішним не завдяки, а більше наперекір державним структурам, органам, системи державній в Україні. І це була людина такого величезного патріотичного спрямування, психології патріотичної, величезний трудоголік. Він дійсно входив там в десятку найбагатших людей України. Він себе створив сам, створив потужну імперію Нібулон, і разом з тим він дуже переживав за загальну справу. Мені пощастило бути в його команді в боротьбі, яку Олексій Панасович не виграв, не програв, а не виграв з державою Україна, з державними органами, не з державою, а з державними органами і з тими її представниками, які зараз намагаються навіть при смерті такої великої людини підняти собі якийсь політичний імідж, говорячи про те, що вони були знайомі, про те, що вони були разом працювали, про те, що він був така велика людина і виставляють свої фотки з цією надзвичайною людиною. Разом з тим, ще досить недавно багато з них витирали ноги Олексія Панасовича і не підтримували його ініціативи щодо відродження українського річкового флоту і українського суднобудування. Я дуже глибоко знайомлений з цим процесом, тому що я її був і в Верховній Раді, і на інших форумах виступав на захист позиції Вадатурського щодо певних змін законодавства про внутрішній річковий транспорт України, про те, що було і те, що прийнято зараз Верховною Радою попередньою і цією Верховною Радою, всі ті законодавчі ініціативи, вони шкодили розвитку річкового транспорту. І всі говорили, ті, хто були проти, що це Вадатурський собі особисто щось хоче зробити. Вадатурський зробив себе при старому законодавстві. А він хотів, щоб був не один Вадатурський на території, особливо мова йде про річковий транспорт. Ну, люди цього не хотіли, тому що, мабуть, я переконаний в тому, що вони лобіювали інтереси інших структур, яким вигідно було на старому хламі, радянському або російському хламі, ходити по річках України і цим самим не стимулювати власне суднобудування і не стимулювати розвиток флоту українського. Тому це боляче, пробуджує в мене певні почуття, наскільки все-таки людина в політиці може бути низькою і низько опуститись. Дуже хотілося б, щоб головна справа Вадатурського продовжилася і знайшла своє логічне закінчення саме. В зміні до держави. Я уродженець Вознесенська, я навіть не приховую, я думаю, що ви знаєте, про кого я говорю. Це низько, і це мене це дуже гнітить, насправді. Миколаїв втратив. Втратила Україна, втратив наш регіон, втратив світ. Людину, який міжнародні фінансові структури на слово давали величезні кредити. Людину втратили, яка мала спроможність і силу, і авторитет змінити щось в країні. Тобто ми одну з таких людей втратили. Їх небагато в Україні є, таких потужних людей, які хочуть і можуть
змінювати. От ми таку людину втратили. Це величезна біль і величезна втрата. Тому, да, Миколаїв втратить і фінансово, це зрозуміло вже, і іміджево Україна втратить, якщо місце Вадатурського ніхто не займе гідне йому. Дякую вам велике за розмову, за те, що знайшли час та розказали новини, які зараз в Миколаєві трапляються щодня. Була дуже рада з вами поспілкуватися. Дякую навзаєм. До побачення. До побачення.